Щохвилини у соціальній мережі Facebook з'являються мільярди нових повідомлень, коментарів та публікацій. Та чи вони всі справжні? Спостереження показують, що ні. Ми часто згадували про ферму ботів у Росії, якою заправляє Пригожин, більш знаний як кухар Путіна. Та те, якими результативними можуть бути боти, особливо в передвиборчий період. Так от, виявляється, українці запозичили кремлівську технологію. 16 вересня соцмережа Facebook виявила цілу групу сторінок, груп та липових акаунтів в українському сегменті Фейсбуку, через які під час передвиборчої кампанії до парламенту обливали брудом чи вихваляли певних політиків та намагались вплинути на думку українських користувачів. Загалом компанія видалила близько 170 акаунтів, 150 сторінок та 80 груп. Та для чого створюють ботів? Чому вони ефективні? І врешті кого в першу чергу цікавлять їхні послуги? По-перше, є агенції, які продають таку послугу. Далі що робиться? Що ви отримуєте, коли таку послугу купуєте? Там є штат людей, які реєструють в соцмережах велику кількість неіснуючих акаунтів. Акаунти бувають дуже різного формату. А далі у них, знаєте, як ото ж у шахтерів чи у людей на конвеєрі. В день треба зробити 300 коментарів, які кажуть, що той політик поганий, чи наш політик добрий. Вони це роблять. Це Василь Бідун. Він бот. Василь – журналіст-розслідувач редакції «Слідство Інфо». І він більше місяця під прикриттям працював у ботофермі піар-агентства «Прагматіко». Щодня він залишав у соціальній мережі Facebook щонайменше 300 коментарів з вигаданих сторінок. Згодом він зробив про це документальний фільм. Дуже велике везіння, що ми натрапили на цю ботоферму, так, тому що, звичайно, що там на сайтах з пошуку роботи немає вакансій, де відверто написано, там, що шукають бота, який буде писати коментарі від фейкових акаунтів. На цю вакансію шукали копірайтера, рерайтера, тобто така вакансія. Єдине, що там наштовхувало на думки про те, що це, очевидно, якась ботоферма, було те, що там вимагалася суспільно орієнтація в суспільно-політичній тематиці. І також так там обтікаємо, скажімо, було написано, що ми, ну, працівники повинні обслуговувати соцмережі різних там політичних сил і так далі. Василю доводилось писати різні коментарі. Журналіст розповідає, що їм постійно давали тези, а боти мали придумувати коментарі. Також давали й ботомайданчик, тобто публікації, під якими й потрібно було залишати коментарі. В більшості це були пости новин з сайтів холдингу «Знаймедіа», як-от «Знай.UA» чи «Політика». Василь розповідає, що переважно писали про політиків, або на їхню підтримку, або проти. Зокрема, писали тисячі проплачених коментарів в інтересах політика Анатолія Гриценка та його партії «Громадянська позиція», а також співака Святослава Вакарчука і партії «Голос». В партіях причетність до ботоферм не коментують. Експерти кажуть, що дуже важко довести, хто насправді є замовником таких інформаційних технологій. Чи користувалися саме ці політики послугами ботоферм, ми не можемо сказати. Тому що визначити, хто замовник, ми не можемо. Тому що це повністю чорний бізнес. Там немає чеків, немає транзакцій. І тому сказати, що ось Гриценко або Вакарчук точно користувався ботами, ми не можемо. Ну, про це ніхто не буде афішувати, що я накручую собі перегляди та популярність своєї сторінки штучно. Тому я не думаю, що це на руку політикам, які мають високі рейтинги. Та повернімось до самих ботів. За словами експертів, відрізнити фейкову сторінку від справжньої можна за певними алгоритмами. Тобто, взявши докупи кілька ознак, можна робити певні висновки. Якщо ви підозрюєте, що ви спілкуєтесь з ботом, або ви з вами в коментарях знаходиться бот, то ми можемо порадити зайти на сторінку цієї людини або бота і просто перевірити, чи є світлина саме з людським обличчям на аватарці, чи є реакції під цією аватаркою, чи є пости власного написання, не репости якісь політичні, і чи є реакції на цих постах. Тому що якщо у людини в друзях десятки тисяч людей, а на постах 1-2 лайки, ну це можна сказати, що такий акаунт досить підозрілий.
То чи все так легко? Василь Бідун каже, що насправді нині трішки серйозніше підходять до створення ботів. До прикладу, за ним закріпили 6 фейкових сторінок – ботів. І всі вони були дуже навіть реалістичними. Тут тобі і фотографії, і наповнення сторінки, і навіть коментарі під постами. Василь каже, навіть бачив бото-сім'ю, тобто вигаданого чоловіка, який в соціальній мережі одружений з вигаданою жінкою. І така онлайн-сім'я залишала сотні коментарів на день. Тож визначити, де за екраном комп'ютера або смартфону сидить людина, а де бот, справді складно. Тим паче нині соцмережі стали дуже поширеними. Ні вікових діапазонів, ні соціальних. Кожен з цих аккаунтів мав на аватарці реальне, зображення реальної людини. Була зображена реальна людина, там на аватарці могло бути одна-дві фотографії, було завантажено кілька фотографій в сам профіль, там стояли лайки, часом навіть ці фотографії, до тих фотографій писалися коментарі іншими ботами. Рядовому користувачу Фейсбуку не так просто відрізнити бота, тому що користувачі Фейсбука дуже різні. Можеш бути насправді реальна людина, в якої там на аватарці зображені якісь квіточки, в якої немає жодного допису навіть, але це буде справжня людина. А там, в принципі, були, з першого погляду, якщо зайти на ці сторінки, то ти, важко сказати, чи це бот, чи це не бот. Складнощі ще й в іншому. Насправді полюбляють засипати коментарями й реальні користувачі. Це призвело до того, що ботами почали називати й, до прикладу, затятих прихильників того чи іншого політика. Для звичайних людей слово «бот» перестало бути, що це такий самий аккаунт. Будь-яка людина, яка, є таке слово «топить» за будь-якого політика, вже називається ботом. І ботами спочатку називали саме тих аккаунтів. З'явилися і зелеботи, яка вважає, що треба заходити в соцмережі і приймати участь у дискусіях, чи у тролингу, чи будь-чому за свого політика. І таких людей теж почали називати ботами, хоча вони реальні. І врешті сторінки у соціальних мережах Facebook нині можна й монетизувати. Тобто продати свою персональну сторінку, де у вас повно друзів, дописів, інформації та багаторічна активність, і отримати за це гроші. Її перетворять на бота, і таку сторінку вже буде дуже складно назвати фейковою. Боти використовують сторінки, які мають історію. Це особливо цінно для фотоферми ботів – купити сторінку реального користувача, який зареєструвався в Фейсбуці вже якийсь час тому, має якісь історію з друзями, з аватарками, з лайками, і тоді вже використовувати цей аккаунт, куплений, як бота. Про ботоферми у Фейсбуці найактивніше почали говорити у 2016 році під час американських президентських виборів. Вже 2019-й, а явище тільки розростається. В корпорації Facebook хочуть пришвидшити темпи виправлення цієї проблеми. Але не варто сподіватись на іноземних адміністраторів соцмереж. Кожному з нас треба вчитися мислити критично і не довіряти всьому, що публікують в інтернеті.